назвемо їх дідівські методи ще, тому що давно застосовувалися. Ну, звичайна куля, так, ну, метр-півтора, там діаметр може бути різний, наповнена газом, летить вверх. На шнурку прикріплений там той кутовий відбивач, радіолокаційна станція. Зрозуміло, що опромінює, так, виявляє його в повітрі, він відбивається, сигнал від цього відбивача. І, ну, це повітряна ціль, так, на неї потрібно засобом протиповітряної оборони, ну, взагалі, тим радіотехнічним військам, які несуть 24/7 бойове чергування, треба реагувати, треба відмічати її як повітряну ціль. Ну, противник хоче так само, щоб ми витрачали на ці кулі повітряні, на ці відбивачі, які коштують, ну, взагалі нічого, так, свої сили та засоби, зокрема зенітних ракетних військ, які сьогодні є основою, які захищають нашу і критичну інфраструктуру та інші важливі об'єкти. Хочу сказати, що люди, які несуть бойове чергування постійно, про яких я згадав, це на органах військового управління і так далі, відстежують цілодобово повітряну обстановку на території України, а також далеко за її межами.